У Німеччині повідомили про зниження потоку біженців. Кількість осіб, що прибувають у Німеччину з метою отримання притулку, знижується другий рік поспіль. Про це сказано у повідомленні МВС країни, опублікованому у неділю, 17 грудня, передає Інтерфакс Україна. «Я вважаю, загальна кількість мігрантів буде меншою за 200 тисяч», сказав міністр внутрішніх справ ФРН Томас де Мезьєр. З січня по кінець листопада 2017 року в країну прибуло приблизно 173 тисяч осіб, які бажають отримати статус біженця. Максимальну кількість нелегалів, які прибули в Німеччину в розрахунку на отримання притулку, було зафіксовано в 2015 році, тоді їх налічувалося 890 тисяч. У 2016 році ця кількість зменшилася в Німеччині до 280 тисяч завдяки закриттю транзитних маршрутів через Балкани, а також досягненню угоди з Анкарою про припинення потоків нелегальної міграції з Туреччини на грецькі острови. Раніше повідомлялося, що уряд Німеччини повідомив про плани виплачувати додаткову премію біженцям, які добровільно повернуться на батьківщину та відмовляться від пошуку притулку в ФРН. За матеріалами сайту news.gr.com.